Вітаю вас! 18 листопада. На календарі про найважливіші новини з суботи розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску сьогодні. Словесна перепалка. Освітян, як ректор вишу із міністром освіти спільну мову шукали. Результати роботи – виїзна колегія Закарпатського обласного лісгоспу. Вирішення проблем – вбивство рисі та заборгованість по зарплатам бюджетникам. Битва за першість – міжнародний турнір із греко-римської боротьби. Музей біології – унікальні експонати в Бергові. Минулої доби внаслідок бойових дій у зоні проведення антитерористичної операції один український військовий загинув, двоє отримали поранення. Про це заявив речник Міністерства оборони України з питань АТО Андрій Лисенко. Іншого пораненого українського військовослужбовця оперативно евакуювали до медичного закладу. Він отримав бойове травмування під час обстрілу по опорному пункту поблизу Мар'їнки, повідомив речник. Україна повинна виконати вимоги НАТО для членства в Альянсі. Про це заявив генеральний секретар НАТО у ході Міжнародного безпекового форуму. У заяві Генсека йдеться, щоб стати членом НАТО, необхідно виконати умови Альянсу, реформуватись. І Грузія, і Україна зараз сфокусовані на реформах, на модернізації оборонних інститутів, боротьбі із корупцією та посиленні демократичних інститутів, сказав Столтенберг та відзначив, що НАТО, Канада, інші союзники допомагають і Україні, і Грузії із імплементацією цих реформ. Результати спецоперації на Закарпатті екс-начальниці Берегівського держгеокадастру присудили домашній арешт із браслетом. Таке рішення прийняв Ужгородський міськрайонний суд. Мова йде про Еріку Шинкевич, колишнього керівника Берегівського районного відділу земельних ресурсів, яка підозрюється у зловживанні службовим становищем та службовому підробленні документів. Підозрювана у грудні 2012 року незаконно передала у власність громадян земельні ділянки у межах державного кордону України, наголосив на засіданні військовий прокурор. Однак сама підозрювана свою провину не визнає. Еріка Шинкевич каже, що не знала про землю, яку згідно її рішення приватизували, знаходиться саме на кордоні. Заслухавши позицію сторін та враховуючи, що на самостійному утриманні жінки перебуває неповнолітня донька, слідчим суддею було обрано підозрюваній міру запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту із застосуванням електронного засобу контролю. Київська місцева прокуратура оголосила підозру двом закарпатцям за фактом підготовки до вчинення терористичного акту. Нагадаємо, їх затримали у Києві із 6,5 кілограмами вибухівки та боєприпасами. 12 листопада цього року на парковці біля торгівельного центру у Дарницькому районі Києва правоохоронцям попалися двоє молодиків, в машині яких вилучили 5 брусків пластичної речовини, а також 10 предметів, схожих на детонатори. Вчора на Закарпаття з офіційним візитом прибула міністр освіти України. Кілька годин тривала зустріч із освітянами Ужгорода, де міністр детально розповіла про новий освітній закон та його подальшу реалізацію. Також Лілія Гриневич вчора відповіла на запитання присутніх вчителів, які стосувалися фінансового забезпечення навчальних закладів, кваліфікованих кадрів та наявних випадків скорочення педагогічного штату. Про все це більш детально розкажуть мої колеги. Свою зустріч із закарпатськими освітянами міністр освіти і науки України розпочала із презентації нового закону про освіту. Однак перед цим Лілія Гриневич наголосила, очікує від зустрічі ще й на дискусію із залом. Скоріше я очікую на діалог, а не на те, що ви лише будете слухати. Тому що переконана, що тут сидить просвітлена аудиторія, здебільшого керівники навчальних закладів. Оскільки зала маленька, це означає, що в першу чергу тут є керівники. І ви багато знаєте, і вас виникають питання по цьому закону про освіту. Міністр детально розповіла про прийняття освітнього закону, а головне – його подальшу реалізацію серед навчальних закладів країни. Адже не секрет зі слів Лілії Гриневич, що підписаний президентом документ – це тільки початок реформи, яку повинні втілити в життя самі освітяни. Тут роль вчителю відводять вирішальну, а тому закон надає більш широку автономію закладам освіти.
Заклад буде мати свій навчальний план на основі базового навчального плану. Ми будемо збільшувати варіативну частину, особливо на етапі старшої профільної школи, щоб у вас було більше предметів, які годин, які ви можете обирати для певних предметів в залежності від специфіки ваших дітей і профілю вашої школи. Так само для нас зрозумілим є те, що вчитель, який має реалізувати педагогічну свободу, повинен мати належний соціальний статус. Після детального роз'яснення освітньої реформи закарпатські педагоги мали нагоду задати свої питання. Таких виявилося вдосталь. Зокрема, присутніх турбувало належне фінансування освітніх закладів, бюджет яких в багатьох районах області не в змозі фінансово забезпечити освітню сферу. Лілія Михайлівна, мене це болить, я думаю, кожного начальника відділу тут болить чи управління. Район Раківський, наприклад, заводів нема, фабрик нема. Доход в бюджет, наприклад, 4 мільйони там на квартал, чи там від сесії до сесії. А нам треба 3 мільйони 700 заплатити техпрацівникам, метод кабінету, РБДЮТ, РЦНТТ і це. Ви розумієте, що ми заклади освіти стоїмо як кістка в горлі нашій районній владі. На жаль, така ситуація не тільки на Закарпатті, розповідає міністр. Однак в ході переговорів із Міністерством фінансів останні наголошують на децентралізації. Іншими словами, передача частини податків з центрального у місцеві бюджети тягне за собою і певні зобов'язання, з якими місцева влада повинна рахуватись, наголошує головний освітянин країни. Однак цю проблему тримають на контролі в міністерстві та вже є певні напрацювання. Під час зустрічі також було порушено питання можливого скорочення педагогічного штату, зокрема вчителів, логопедів в Ужгороді, про що було озвучено під час зустрічі. У зв'язку із наказом управління освіти Ужгородської міської ради від 27.10.17 року про внесення змін до штатного розпису та скорочення штату працівників посади вчителів логопедів з 15 січня 2018 року скорочується. Питання. Хто буде проводити корекційну роботу у дітей з мовленнєвими вадами в загальноосвітніх школах? Проблему намагалася відразу вирішити керівник міського управління освіти, яка спростувала можливість звільнення вчителів-логопедів. У зв'язку з створенням інклюзивно-ресурсного центру відповідне рішення було прийнято попередньою сесією міської ради, першим пленарним засіданням. Ми переформатовуємо нашу роботу через те, що логопедичні пункти при управлінні освіти були віднесені до методичного кабінету. Зараз ми робимо іншу структуру, те, що діє наказ про скорочення цих посад, не значить, що логопедичні пункти перестануть існувати, або що ці люди, які працювали в управлінні освіти, не будуть забезпечені відповідно до нового законодавства всіма своїми правами і можливостями. Зрештою, на всі питання міністр спробувала дати чітку відповідь. Однак, чи залишилася вона прийнятною для присутніх, покаже час. Так як реформа освіти тільки розпочалася. Робочу поїздку Лілія Гриневич закінчила сьогодні зустрічю із освітянами Берегівщини. Говорила із угорськомовними вчителями насамперед про скандальну 7-му статтю освітнього закону. Саме на цьому підґрунті і виникла словесна перепалка між міністром освіти та ректором Берегівського інституту імені Ференса Ракоці. Деталі дивіться далі. Доброго дня. Йолна Подківану. Бурхливі оплески у присутніх викликало вітання міністра освіти України із педагогами Берегівщини угорською мовою. Після вступного слова Лілія Гриневич одразу перейшла до найскандальнішого питання – мовного аспекту закону про освіту. За її словами, дискусійна стаття номер 7 обросла величезною кількістю міфів. Проблему штучно розбурхують політики. Стаття не скасовує можливість існування шкіл з мовами національних меншин, тому що в нас є міжнародні зобов'язання, у нас є Конституція України. Але при цьому ці діти повинні мати в цих школах забезпечену можливість досягнути рівня володіння українською мовою, який дасть їм можливість професійно самореалізовуватись у власній країні. Для нас важливий результат. Кожен випускник загальної середньої школи повинен володіти державною мовою, незалежно від його національності, бо це йому дасть більше шансів для його самореалізації.
За словами Лілії Гриневич, українську мову недостатньо вивчати як окремий предмет. Перш за все, новий закон направлений на те, аби угорськомовні діти мали змогу вивчити державну мову, інтегруватися в суспільстві, здобути вищу освіту та достойно працевлаштуватися в Україні. Педагоги нововведення підтримали. Держава мало звертала увагу на мовну, питання вивчення мов в національних школах за роки незалежності, але й взагалі на освіту в тому числі. Напевно, якщо б звертала увагу, ми б не мали сьогодні таку кількість тих, хто виїжджає працювати за кордон, тому що добре почували до себе вдома. Все ж були і такі, хто висловився категорично проти того, аби в навчальних закладах предмети викладали державною мовою, тільки угорською. Зокрема, гостро виступила ректор Берегівського інституту імені Ференса Ракоці Ілдика Орос, яка свого часу назвала новий освітній закон поверненням сталінського режиму. Ми не проти закону України, але наші державні конституційні права при прийнятті закону, особливо 7-го пункту, не врахували. Кілька разів Ілдика Орос намагалася переконати міністра освіти у своїй правоті, але спільної мови освітянки так і не знайшли. Пані Ілдіко, або я відповідаю вам і ви слухаєте, або не ставте запитань. Ви не чуєте моєї відповіді, запитуєте другий раз те саме про право обирати навчальну мову навчання. Я вам відповідаю. І відповідаю одне, що будуть вибирати мову навчання, і це будуть школи з угорською мовою навчання. Але це не означає, що ми будемо зберігати сучасну систему, яка не забезпечує ефективного навчання української державної мови. Ми повинні дати майбутнє цим дітям. Зрештою, завершили високопосадовці зустріч із педагогами Берегівщини під веденням підсумків щодо результатів ЗНО. За словами директора Українського центру оцінювання якості освіти, результати дуже погані. Якщо говорити за українську мову, на жаль, на сьогодні в нас показник подолання порогу склав не склав. Для угорномовної групи складає 66,4%. Закон наразі перебуває на розгляді у Венеціанській комісії. Попереду довгий шлях до його імплементації. Але так чи інакше, є ризик загострення кадрової ситуації, зокрема на Закарпатті. Лілія Гриневич пояснила, як вирішуватимуть цю проблему. Підвищенням кваліфікації вчителів, по-друге, мовними курсами для вчителів. Тож, загалом, невдовзі зміни чекатимуть як на учнів, так і на викладачів. Закон будуть впроваджувати та виписувати модель його реалізації до 2020 року. Щодо освітньої теми, наступного року всі учні початкових класів та учні пільгових категорій 5-11 класів у школах Мукачева харчуватимуться безкоштовно. Відповідну програму організації безкоштовного харчування дітей у закладах освіти Мукачева на 2018-2020 роки планують розглянути на черговій сесії міської ради. Редакція М-студіо наразі звернулася до представників міської влади надати інформацію, згідно із якими договорами, у яких умовах і з ким погоджених, за результатами яких рішень та хто забезпечуватиме харчуванням учнів початкових класів та пільгових категорій у місті Мукачево. Згідно із програмою організації безкоштовного харчування дітей у закладах освіти Мукачева на 2018-2020 роки, а також як і від кого здійснюватиметься закупівля продуктів харчування. Громадськість міста повинна знати, хто, за що і як харчуватиме у майбутньому учнів шкіл. Тож, будемо чекати відповіді на офіційний запит і про деталі повідомимо згодом. На Рахівщині вбивство риці, яка занесена до Червоної книги, а на Хущині – заборгованість техпрацівникам навчальних закладів. Сума сягає до 16 мільйонів гривень. І це лише частина проблем, які обговорювали закарпатські представники радикальної партії Олега Ляшка. Якщо щодо першої ситуації, де замішаний їх однопартієць, поки що не приймали жодних політичних рішень, то у другій налаштовані радикально. Виплатити робітникам кошти та забезпечити їх платнею до кінця року. Більше про все у наступному сюжеті. Політичне переслідування з боку БПП. Ось як коментує ситуацію довкола вбивства червонокнижної рисі основний фігурант справи. Поза яку ситуації замішаний чинний депутат Рахівської міської ради від радикальної партії, його однопартійці не залишили інцидент поза увагою. Адже збереження природи – один із напрямків діяльності політсили.
В нього є пояснення і докази його невинуватості, але ми їх не можемо в даний момент прийняти до уваги, оскільки є факт, є фотографії в засобах масової інформації. Проект «Айрекс», який пов'язаний з збереженням лісів і дикої природи. Тобто це якраз наші були такі ініціативи, і ці фотографії, вони абсолютно суперечать тій діяльності, яку ми проводимо в нашій області. Як тільки новина набула резонансу, на ситуацію відреагував і лідер партії Олег Ляшко. Цей жорстокий садист-вбивця – депутат Рахівської міської ради Михайло Кабаль, обраний від місцевої організації РПЛ в 2015 році. Цю прекрасну рись занесено в Червону книгу «Цей звір у людській подобі вбив заповіднику». Вимагаю від правоохоронців найсуворішого покарання живодеру і доб'юся прийняття закону про імперативний мандат, щоб можна було в таких збочинців негайно забирати депутатський мандат. Поки що радикали не приймали жодних політичних рішень. Лише закликають правоохоронців до об'єктивного та справедливого розслідування. Поки що робити якісь висновки, в Україні діє презумпція невинуватості. Ми не приймали ніяких політичних рішень. Тобто основна наша позиція полягає в тому, що ми засуджуємо такі дії і вимагаємо прийняття об'єктивних рішень за результатами розслідування. І тільки після цього ми вже будемо приймати якісь політичні рішення. Окрім вбивства тварини, представники радикальної партії Ляшка «Закарпаття» обговорюють і проблеми населення. А вони є. До прикладу, в Хуському районі технічні працівники навчальних закладів уже 3 місяці без заробітної плати. Це близько 700 робітників. Про проблему ми знали ще з самого початку року, що вона у нас виникне, так як при формуванні бюджету, державного бюджету, техперсонал було виключено з освітньої субвенції. І фінансування оплати праці було перекладено на місцевий бюджет. А це, відповідно, бюджети обласної ради, районний бюджет і сільські бюджети в тому числі. Тих коштів, які ми заклали при формуванні бюджету, нам хватило буквально на 6 місяців. Досі проблему удавалося вирішити виділенням коштів із районного бюджету та за підтримки області. Але наразі коштів немає. Ситуацію, припускає депутат Михайло Калинич, зможе покращити дотація із держбюджету. Адже заборгованість сягає 16 мільйонів гривень. Гроші очікують з дня на день, бо працівники давно обурені та занепокоєні. Є велике невдоволення. Люди не розуміють, що вони мають робити, і, звичайно, що вони приходять до районної влади, бо на місці району знаходиться розпорядник коштів, їхній роботодавець, відділ освіти, який повинен їм виплачувати заробітну плату. Людей не цікавить, що у державному бюджеті на них не заклали статтю видатків на оплату праці. Вони приходять, звичайно, на рівень району, до свого роботодавця, а роботодавець не забезпечений асигнуваннями на ці видатки. За результатами спільної співпраці представники радикальної партії Олега Ляшка в Закарпатті направлять своєму лідеру доповідну записку з ідеями та пропозиціями для спільного вирішення проблем регіону. Виїзна колегія Закарпатського обласного лісгоспу відбулася на базі Мукачівського лісового господарства. Директори держлісгоспів та головні спеціалісти за участі представників ЗМІ підбили підсумки роботи обласного управління за 9 місяців цього року. Програма заходу доволі насичена. Стартували із настановчого засідання за круглим столом. Далі екскурсія дендропарком «Березинка», презентація першого рекреаційного пункту на Мукачівщині, огляд рубок догляду і лісових культур, суцільно-санітарні рубки дубових насаджень, вік яких становить 150 років, та урочисте відкриття оновленого майданського лісництва. Детальніше про те, що зроблено лісівниками та плани на найближчий час – Ірина Ковальчук. Підсумки роботи за 9 місяців 2017 року підбили на виїзній колегії очільник, директори держлісгоспів та головні спеціалісти Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства за участю представників ЗМІ. Цього разу захід організували на базі Мукачівського лісгоспу. Після настановчого засідання відвідали дендропарк «Березинка». З часів заснування, а це 1957 рік, на території площею 34 гектари випробовано понад 2000 деревно-чагарникових порід. З них 350 видів екзотичні.
Запас самої дендропарку дуже великий по видових культурах, але дещо ми поповнюємо з часу в час другими колекціями. Поповнюємо колекція дуба, наприклад, дали нам дуб Делашампа, дуб гостролисний дали нам, є в нас багато колекцій лікарських рослин. Дуже ексклюзивний, рідкісний деморфанг. На базі дендропарку проводять уроки природознавства для школярів з різних куточків Закарпаття. Крім того, відвідувачі можуть прогулятися екостежкою, відпочити у туристично-рекреаційних зонах та не тільки дізнатися багато цікавого, а й придбати рослини чи дерева, які їм сподобалися. Далі учасники колегії відвідали урочище ГОСУАЗ, де проводяться рубки догляду і лісові культури. Знаходимося на лісових культурах, які були зрубані суцільно-санітарною рубкою у 2010 році і проведено штучне лісовідновлення посівом жолудя у 2011 році. Мінімально то 6,6 тисяч штук нога. Ми закладали пробну площу, в зв'язку з тим, що жолуді сіються трошки більше, чим посаджується. На даний час, згідно пробної площі, більше 10 тисяч штук на гектар дуба, звичайно. Наступна зупинка – суцільно-санітарні рубки дубових насаджень, вік яких становить 150 років. По нашому Мукачівському лісоспі, десь практично рубками, пов'язаними з веденням лісового господарства, ми десь вибираємо до 15 тисяч кубів в рік. Головного користування, тобто, що є держзамовлення, ми беремо 29 тисяч 300 кубів. Загальна кубомаса виходить десь порядка до 43-50 тисяч кубів. Лісівники кажуть, фактично санітарні рубки на території Мукачівського лісгоспу площею 27 тисяч цього року склали 60%. У результаті – економічні втрати. Один кубічний метр дуба, будемо казати так, якщо б він не був пошкоджений, то лісгосп десь його би реалізував за 6 тисяч. Так, один кубічний метр – 350 гривень. Завершили колегію урочистим відкриттям оновленої адмінбудівлі Майданівського лісництва. Також протягом 2017 року було відремонтовано контору лісгоспу та два лісництва. На всі три об'єкти витратили до 1 700 000 гривень. У 2018-му збудують контору Лавківського лісництва, землі якого приєднали від агролісів до Мукачівського лісгоспу. Намітили і інші плани на майбутнє. Питання переформата рентної плати. Ми рахуємо, що воно мало залишатися частина більше на місцях в Закарпатті. Це питання переформата і кількості сплати податку на прибуток. Ми прекрасно розуміємо, в якій ситуації зараз наша держава і готові працювати на її благо і далі. Але питання в тому, що ну, не може бути формат, коли зароблений прибуток підприємством практично весь іде, не залишається абсолютно нічого на розвиток наших підприємств. Розбудова інфраструктури дорожньої і надалі. Нами побудовано за останні роки десь порядка 300 кілометрів доріг лісових. Я думаю, що дуже мало і треба будувати далі. Начальник обласного лісгоспу зазначив, продовжуватимуть тримати під контролем і незаконні рубки. До прикладу, за 2017 рік, порівняно з попереднім, їх зменшилося на 300%. Також у планах розвиток рекреації та туризму, енергозбереження, переробка деревини та лісових відходів. Користуючись нагодою, на виїзній колегії лісівників мої колеги отримали коментар з приводу фото мисливців, які позують із мертвою риссю. Нагадаємо, світлини лісничого Рахівського лісгоспу облетіли соцмережі та викликали неабиякий резонанс, адже тварина занесена до Червоної книги, популяція якої на Рахівщині всього 15 особин, а в Карпатах загалом до 5 сотень. На підприємстві провели внутрішнє розслідування. В поясненні пишеться, що цей випадок, ця фотографія десь приблизно 5 років. Вони верталися з полювання і десь на центральній дорозі інша машина легкова, громадянин просто збив, ну як збивають лисицю чи їжака, рись. Є вже результати службового розслідування. Можемо точно сказати, що те місце, де ним було сказано, що в тому місці, це була центральна дорога Рахів-Ужгород, в тому місці ми сфотографували то насадження, бо на фоні насадження вони сфотографовані з риссю. І то місце, то насадження, яке є на світлині, воно не співпадає з тим. Значить, інформація є, можемо твердити, несправедлива. У справі багато незрозумілого. До прикладу, як потрапили фото до соцмереж, перевірка часу із моменту фотозйомки і до оприлюднення світлин.
Наразі триває досудове розслідування, а лісничий відсторонений від виконання службових обов'язків. Якщо вину працівника лісгосподу ведуть, він буде притягнутий до дисциплінарної відповідальності, тобто звільнений із роботи. У гірських районах Закарпаття чекають сильного мокрого снігу та ожеледі. А вночі та вранці 19 листопада та протягом 20 листопада там очікується місцями налипання мокрого снігу, ожеледь та ожеледиця на дорогах. Прогнозують хмарну, холодну погоду із опадами вночі та вранці, повідомляє Закарпатський обласний центр із гідрометеорології. Ужгородські комунальники готові до зими, запевняє міський голова Богдан Андрієв. Як він стверджує, місто закупило достатньо посипальних матеріалів та нової снігоприбиральної техніки. Закуплено кілька одиниць техніки, і трактор, це і машини, ну, спеціальні машини, які будуть задіяні у випадку снігових опадів чи інших там погіршень погодних умов. Так це чи ні, побачимо вже із наближенням зими, адже, як показує практика, перед першим снігом комунальники виявляються безсилими. На проїжджій частині та тротуарах суцільні снігові замети та ожеледиця, а громадяни травмуються. Власне, минулий зимовий період тому доказ. Міжнародний юнацький турнір із греко-римської боротьби пам'яті Михайла Токаря, який відбувся у Мукачеві, об'єднав спортсменів із різних країн у боротьбі за першість. Змагання відвідали і наші журналісти. Про атмосферу турніру та переможців Каріна Риган розкаже. Восьмирічний Славко лише розпочинає займатися греко-римською боротьбою. Щоб взяти участь у міжнародному турнірі, йому ще треба займатися хоча б 7 років. Проте Слава вже знає основні правила бою. Не можна класти підножку і не можна опускати голову, бо то дуже пасмурно. Сьогодні у Мукачеві пройшов 19-й міжнародний турнір, присвячений першому президенту Закарпатської обласної федерації греко-римської боротьби Михайлові Токарю. Свого часу він першим запропонував об'єднати спортсменів усієї області в єдину федерацію. У 97-му році ми створили обласну федерацію греко-римської боротьби Закарпатської області. Благодаря йому і основалась збірна Закарпатської області, яка зараз підтримує на дуже високому рівні. На протязі 20 років вже командами кадетської збірної ми входимо в п'ятірку лучших команд України. У цьогорічних змаганнях взяли участь спортсмени із 7 країн світу: Литва, Румунія, Угорщина, Молдова, Чехія, Білорусь та майже з всіх областей України. Вагові категорії стандартні, які у нас існують, дійсно вагові категорії в греко-римській боротьбі, іменно в кадетах, це діти 15-16 років, які захищають, вже виступають на чемпіонатах світу і світу. Здесь також участвують, є спортсмени, які вже виступали на світі, на чемпіонаті Європи, вони тут же тут присутні за нашу країну. Україна входить в п'ятірку країн-лідерів з греко-римської боротьби. Про високий рівень підготовки вітчизняних спортсменів наголошують навіть судді міжнародної категорії. Ви знаєте, дуже на високому рівні. На високому рівні розвиток цього виду спорту, тобто греко-римської боротьби. На це ви знаєте, і у нас завжди були сильні борці, і дорослі, і юнаки, і призери, і в світових першості, і європейських першості. Так що у нас боротьба греко-римська дуже сильно розвита на Україні. Гості кажуть, що на Закарпатті цей спорт має вражаючі результати, а на змаганнях учасників завжди зустрічають тепло та гостинно. Сказати, що дійсно приймають закарпатська земля, приймає хлібосольна, завжди ми раді приїжджати сюди і завжди на найвищому рівні проводяться ці змагання. На урочистості фінальної частини змагань були запрошені народні депутати України Василь Петьовка та Михайло Ланьо, президент Закарпатської обласної федерації греко-римської боротьби Ілля Токар, начальник управління молоді та спорту облдержадміністрації Віталій Ерфан, голова Мукачевської районної ради Іван Михайло та інші гості. Вітаю вас дійсно з прекрасним святом. Учасники розповіли нам, як налаштовується на бій та що ставлять перед собою за мету. Намагаюся не думати про нього, а потім виходжу. Боротися до останнього. Звісно, хотілося б виграти чемпіонат України та поїхати на Європу або на мир. Організатори кажуть, що завдяки меценатам та їх підтримці греко-римська боротьба і надалі швидкими темпами розвиватиметься в Україні.
И благодаря меценатам, благодаря людям, которые любят детский именно вид спорта. Неважно, это борьба или еще что-то. Именно детский вид спорта. За здоровый образ жизни, за здоровое поколение, за новую Украину. Я думаю, вот это самая главная причина, когда мы можем организоваться и собраться вместе и поддержать именно детский спорт. Угорці Закарпаття вшанували жертв сталінських концтаборів. Восени 1944 року, коли радянська армія ступила на закарпатські землі, за один місяць від 18 до 20 тисяч закарпатців потрапляли у концентраційні табори, розміщені по всьому СРСР. Із жителів таборів одна третина так і не повернулася додому. У Берегові товариство угорської інтелігенції Закарпаття організувало міжнародну наукову конференцію за участі відомих дослідників цієї теми. У реформатській церкві було екуменічне богослужіння. Після того за участі духовників всіх конфесій краю відбулася хресна хода до пам'ятника жертвам сталінських репресій. Урочистості закінчили з покладанням скорботних свічок до пам'ятника. Не лише за допомогою підручників вивчають біологію, географію, природознавство учні Берегівської школи номер 1. В закладі діє унікальний музей біології. Побачити тут можна упудола тварин та птахів, корисні копалини, різноманітні гербарії. Єдина проблема – експонати потребують фахового догляду та відповідної обробки, а коштів на це школа не має. Побували в унікальному музеї і наші журналісти, які поділяться далі своїми враженнями. Далеко не кожна школа та навіть музей можуть похизуватись такою цікавою, можна сказати, унікальною колекцією, каже вчитель біології Вікторія Мица. Цим експонатом вже більше століття. Датою заснування музею вважають 1901 рік. А саму колекцію збирали з різних куточків світу в період між 1870-ми та 90-ми роками. Я працюю тут другий навчальний рік, продовжую я роботу моєї колишньої колеги Будмаски Мар'яни Іванівни, яка дуже багато зробила для цього музею. Вона охарактеризувала експонатів, описала їх, також довела своєї мети, щоб цей музей був офіційно зареєстрований, і в 2010 році ми отримали уніфікований паспорт музею. Зараз у музейному фонді 263 експонати, та їх було набагато більше. Частину передали свого часу в Ужгород, до краєзнавчого музею. Ось тут ми можемо побачити серед цих експонатів птахів. І тут у нас дуже цінний птах беркут, який також є символом нашої країни, символом України. Тому також він для нас дуже цінний експонат. І він занесений до Червоної книги України. Кожен експонат унікальний по-своєму, кажуть вчителі. Побачити тут можна упудила тварин та птахів, корисні копалини, різноманітні гербарії. Дітей сюди водять на екскурсії та навіть проводять заняття. Ми стараємося з колегами, біологами, а також і інші колеги молодшої ланки, там також є природознавство, приводити сюди діток, особливо коли вивчаємо теми тварин, 8 класи. І, звичайно, кожен клас ми проводимо тут екскурсії і ознайомлюємо наших діток, що в нас є такий цінний музей в нашій школі. Вони з різними емоціями, вони дуже приходять сюди і вони дуже здивовані, що в нас таке є. Ну, але бувають такі дітки, які трошечки бояться ось цих експонатів. Тобто емоції в діток є різні, але більшість із них раді, що вони могли прийти в наш музей і поцікавитися нашими експонатами. Єдина проблема – експонати потребують фахового догляду та відповідної обробки, а коштів на це школа не має. Що ми потребуємо, це спеціального оброблення, тобто фахівцями, щоб ці експонати збереглися ще хоча б декілька десятків років, тому що певної такої хімічної обробки вони не проходили вже дуже-дуже давні роки. Що стосується мого відома, я не пам'ятаю. Шафи, де зберігають експонати, вже давно часу новити, а про поповнення фондів зараз навіть мова не йде. Працівники школи кажуть, дуже хотіли б зберегти музей для наступних поколінь. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні у нас все. І вже завтра на вас чекає програма «7 днів», де ви дізнаєтеся про наступне. Вертольоти та військова техніка, проведення спецоперації, словесні бої за Мукачівський замок, причини та наслідки, мільйони на освітлення, раціональне використання коштів платників податків.
На цьому ставимо крапку. Всім бажаю вдалих вихідних. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!